Місто Заніц. Німецька земля Мекленбург, передня Померанія. Володимир Зеленський перекладає смартфон з кишені до кишені. Президентський борт щойно сів на базі 21-ї зенітно-ракетної групи Бундесверу. Зеленський приймає рапорт німецького офіцера, а згодом й українського. У супроводі військових вирушає на оглядини. Навіть птахи над авіабазою в Заніці щебечуть обережно. Авторитетом на них тисне не лише українсько-німецький підрозділ із гвинтівками, а й півдесятка найвідоміших у світі охоронців Небесної варти. Найефективніша система ППО російсько-української війни. Американський «Петріот» здатен збити майже всі типи ворожих ракет. І першим у світі розвінчав міф про невразливість російських кинджалів. Система не нова, але й та не по зубах росіянам. Тактика повітряної засідки не раз заставала ворожу авіацію зненацька. У натренованих руках «Петріот» працює взагалі безвідмовно. Саме на авіабазі в Заніці майстерність відточують українські бійці. Обличчя операторів щільно прикриті. Кожен з них – надзвичайно цінний ресурс для ЗСУ та жадана ціль для ворогів. Бійці тренуються в умовах надзвичайної секретності. Програма вишколу прискорена. Що зазвичай вивчають рік, у них лише 2 місяці. Президента у Заніці зустрів міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Над авіабазою зійшла легка мряка. Втім, на заваді оглядинам погода не стала, а для світлини і поготів. Дякую вам за службу, дякуємо нашим партнерам за тренування. Віримо в вас дуже сильно, чекаємо на вас, ви знаєте. Мені сказав командир, що у вас багато хлопців з тих територій, які тимчасово окуповані російськими. Повертайтесь. Все повернемо обов'язково. Слава Україні! «Петріот» – потужна система, але без ракет – це лише бляшанка. Безпорадна у захисті неба та легка для знищення на землі. За результатами візиту Німеччина істотно поповнить боєкомплект ЗСУ. Берлін поставить понад 100 ракет до американських комплексів. Важливість систем протиповітряної оборони для України складно переоцінити. Вони необхідні для виживання України. Тому мені приємно оголосити, що ми поставимо значну кількість керованих ракет для зенітних комплексів «Петріот» – понад 100 одиниць. Це все в межах німецької ініціативи з посилення протиповітряної оборони. Інше питання, яке цікавить журналістів – це прийдешній саміт миру. Його вперше скликають вже цими вихідними на курорті Бюргеншток, Швейцарія. Взяти участь зголосилася понад 100 країн та організацій світу. Формат саміту, втім, довелось обмежувати – з 10 пунктів формули миру аж до 3. Володимир Зеленський пояснює, чому Україна пішла на такий крок. Вважаю, що це буде успіхом для нас, якщо 100 країн на рівні президентів та представників уряду відвідають наш саміт миру у Швейцарії. На розгляд ми винесли 3 питання з нашої формули миру. Лише 3, але цього достатньо для старту, оскільки в іншому випадку ми втратимо представництво багатьох країн. Тому ми погодилися лише на 3 пункти, які поділяють більшість країн. 3 пункти, що не викликають суперечок – ядерна безпека, продовольча безпека та повернення полонених. Представництво саміту обіцяє бути широким. Небагато форумів здатні зібрати таку кількість на високому рівні. Антон Кучеренко, 5 канал. Не підтримує, але й не блокує. Таку позицію щодо допомоги Україні від НАТО зайняв Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини. Всі крапки над «і» розставив на зустрічі з генсеком НАТО. Орбан провів розмову з Єнсом Столтенбергом. Наголосив, позиція Угорщини відрізняється від інших держав НАТО. Насамперед, у питаннях операцій за межами Альянсу. Орбан наполягає, щоб вони були добровільними, тобто без участі Угорщини. Мовиться як про фінанси, так і про залучення військових. До того ж, Віктор Орбан прагне гарантій. Пояснює, нібито такою є воля угорців. І мандат на це уряд отримав під час виборів до Європарламенту. Нагадаю, партія Орбана показала найгірший результат в історії. Генсек НАТО позицію угорського прем'єра погодив. Жоден угорський військовий не братиме участі в наших заходах. А також жодне фінансування з Угорщини не використовуватиметься для їхньої підтримки. Напад на українку в Німеччині. Жінка зазнала ножового поранення. Поліція розслідує замах на вбивство, пише видання «Більд». Напад стався у понеділок. Українська біженка вийшла на набережну міста Франкфурт-на-Майні та сіла на лавку близько 2-ї години. По обіді до неї з-за спини підійшов чоловік та схопив за плече. У нього в руках був ніж, яким він і завдав жінці ударів у шию та голову. Попри поранення, їй вдалося вирватися. Вона спробувала втекти, але за кілька кроків впала. Зловмисник наздогнав і завдав ще одного удару. Коли ж постраждала перебувала на землі, почала кричати, перехожі поквапилися до неї на допомогу. Нападник втік і сховався у кущах. Підозрюваного вже арештувала поліція. Це 19-річний афганець Махамад Заман. Його взяли під варту на час слідства. Річки замість бульварів. Через зливу у Києві затопило вулиці в декількох районах. Автівки і громадський транспорт стоять у заторах. Містяни фільмують на відео потоки води, в яких намагаються рухатися автомобілі. Здолати бодай невелику відстань пішки дуже складно. За даними адміністрації столиці, найскладніша ситуація у Дарницькому, Святошинському та Оболонському районах. Щоб приборкати стихії, муніципальні служби використовують насоси та спецтехніку. Київпастранс попереджає про часткову затримку руху трамваїв. Укргідрометцентр прогнозує значні опади у столиці до кінця доби. Служив сапером, нині перукар. Ветеран із Рівного, попри ампутацію кінцівки, повернувся до улюбленої справи. Працює чоловічим перукарем. Каже, відновити професійну діяльність його надихнули побратими-ветерани. Історія захисника далі у сюжеті. Від ранку Анатолій Панчук із ножицями в руках. 15 років працює чоловічим перукарем. Ще до Великої війни відкрив власну перукарню. Зізнається, останнім часом клієнтів поменшало. Не так, щоб крепко, тому що хтось на війні, когось вже немає, хтось вже пішов до другого майстра. Чоловік до улюбленої справи повернувся нещодавно. У роботі робив перерву, бо на початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на фронт. Служив сапером на Донецькому напрямку. Під час одного з ворожих обстрілів зазнав поранень. Це була ніч. Я виходив з зони евакуації, я був сам. Ну і так вийшло, що прилетіло. Прилетіло, але потім хлопці мене підібрали. Вивезли. Захисник переніс ампутацію та довго лікувався. Тривалий час проходив реабілітацію у шпиталях України. Кілька місяців тому 53-річний військовий вперше став на протез. Каже, звикав до нього довго. Ліпше, але все рівно це ж поточні хвороби. Вік трохи тяжкувато. Але як тільки Анатолій звик до протеза, відразу вирішив повернутися до улюбленої справи. Каже, навичок не втратив, бо під час служби частенько стриг своїх побратимів. А тепер його надихнув приклад інших ветеранів. Відкривають свою справу вже без рук і без ноги хлопці. Це натягує. Постійні клієнти, які обслуговувалися в перукаря руками, відразу повернулися до свого майстра. Тепер приходять зробити нову зачіску і щиро поспілкуватися. Розпитують Анатолія про самопочуття. Дуже добре. Тут відчувається, що повністю не своя, не рідні. Але чухається. Анатолій впевнений у своїх силах, переконаний, постійна робота над собою допоможе швидше реабілітуватись. Саме в улюбленій професії чоловік вбачає свою формулу стійкості, а ще в допомозі своїм побратимам, вже у ролі ветерана. Наталія Світлова, Рівне, 5 канал.